Чемпіонат України з омніуму серед юнаків – це не єдиний дебют. Водночас стартувала і чотириденна парна гонка. Окрім цих змагань на львівському велотреку, юнаки виборювали нагороди і на всеукраїнських змаганнях. І хоч українські спортсмени беруть участь в чемпіонатах світу, у нас старти в омніумі дебютні. Загалом взяли участь понад 30 велосипедистів. Велогонка з 5 різних етапів один день найкраще підкорилась Володимиру Дюді з Білої Церкви. За сумою всіх стартів він виборов золото. Ми вже два роки в омніумі на чемпіонатах світу і 4 роки в парній гонці. Але до того свої чемпіонати не проводили, тому що в нас дуже мало людей вміють це їздити. Вирішили, що пора підтягувати резерви і навчати всіх інших спортсменів. Також вперше відбувається чемпіонат України у парній гонці. Загалом учасники проїдуть 8 різних етапів. Тут навіть не столь важливо, як сила. Тут не так важливо сили, як вміння їхати ці гонки, тому що тут все залежить не від однієї людини, а ви пара, як одне ціле. На всеукраїнських юнацьких змаганнях їдуть і хлопці, і дівчата. У командній гонці бронзову медаль здобули львів'яни. Вказівки тренера перед гонкою були такі, що ми їхали, старалися їхати по 8-3 секунди, по 8-0. Там та команда була слабша, і тому ми їх наздогнали. Ще одна львівсько-тернопільська збірна у золотому заїзді була швидшою за харківських спортсменів. 3 кілометри переможці здолали за 3 хвилини та 34 секунди. В принципі, ми сильніші, бо Харків ніби як рахується спринтерським містом. Там спринтера, звісно, добрі виходять. Можна сказати, ми темповики, а вони спринтери. Уже наступного тижня в Росії розпочнеться чемпіонат Європи серед юнаків на велотреці. Юрій Лаврін, Володимир Квятковський, «Наш спорт».